Дорогі друзі, в Україні триває запекла війна, 113 днів минуло, відколи ми прокинулися від завивання сирен повітряної тривоги, а окупаційні війська Російської Федерації вторглися по всьому українсько-російському і білоруському також кордону на нашу землю. Війна триває також у тому числі в інформаційному полі і на полі культури. Ну і триває проєкт «Знаки часу» Центру Шептицького. За майже 4 місяці українська свідомість пройшла колосальну дистанцію від українсько-російських ініціатив, в тому числі культурних, як то літературні журнали, премії, українсько-російські фестивалі, через багаторічне, десятками років, упадання перед російськими діячами, як то Анна Нетребко чи Георгієв, до розуміння, як мінімум, недоречності мирного флешмобу від Ватикану з дівчатками за руки під українськими і російськими пропорціями, поєднання українських, російських виконавців на безконечних балетах Чайковського, що дуже люблять в Європі, і навіть до підважування легітимності російської мови, як мови ворога і окупанта. Про роботу, як би це правильно сказати, на культурному фронті та намагання просувати бойкот російської імперської культурної легітимізації за кордоном, поговоримо з Мартою Троцюк, засновницею галереї 101 і організаторкою і модераторкою широкої платформи культурного бойкоту Росії. Марто, вітаю. Вітаю. Дякую дуже за запрошення. Важливу тему маємо сьогодні обговорити. Привіт, привіт. Так, говоритимемо на фоні візиту Макрона, Шольца і Драгі. Подивимося, чим це все закінчиться. Може, сьогодні будемо ввечері мати пізніше якісь результати його. Але почнімо з того, що минулого тижня ви проводили аукціон, галерея, так, творів мистецтва. Розкажи трохи про нього. І хто брав участь, і на що підуть виручені кошти? Ідея цього аукціону в мене з'явилася під час конференції, яку я відвідувала в Хорватії. Вона, власне, була пов'язана, це була міжнародна конференція, вона була не стільки з культурою пов'язана, скільки з digital nomadом, домізмом, таким рухом, коли люди дистанційно працюють і не прив'язані до одного місця. Це була дуже гарна подія, і мій чоловік там був спікером, ми робили charity event, тобто благодійний івент, і збирали кошти на українські сиротини, де зараз перебувають діти зі Сходу. І під час цієї події ми дуже багато несли оцей інформацію з собою, правдиву інформацію, всі питали про нас багато, багато було розмов і дискусій. В одній з таких розмов мені сказали, я розказувала про свої проекти, мені сказали, що а чому б не зробити мистецький аукціон. І я дійсно подумала, чому б не зробити, адже зараз дуже потрібна підтримка, є багато фондів, і про культуру, звичайно, що спочатку потрібно давати на наше військо, на наш основний фронт, але про культуру також не можна забувати, тому що це ще один фронт, який він також дуже-дуже важливий, ми поговоримо з вами чому. І я вирішила таки зробити цей івент, щоб трішечки грошей надійшло. І, власне, гроші будуть розподілені 50 на 50 між проектами, які я організовую. Вони пов'язані, власне, з культурною дипломатією, з Cancel, Russian Culture. І половина піде в музейний кризовий центр, який був організований, можна так сказати, на платформі музею території терору, які займаються музеями, меншими музеями, які зараз дуже страждають, не мають фінансування, в плачевному стані знаходяться. А музей – це наша історія, це наша культура, це наша спадщина, яку ми потім маємо передавати, її потрібно рятувати.
Тому ось таким чином акціон пройшов досить успішно, я його робила англомовним, я розуміла, що я маю досить широку англомовну аудиторію, тому що я дуже багато подорожую, щонайменше півроку в рік я десь за кордоном. І зараз в Україні далеко не всі мають можливість донатити. І тому я так от зробила його англомовним, продалися майже всі роботи, і от сьогодні оформляла документи, завтра їду на Міст Експрес, вже буду відсилати роботи у Канаду та Сполучені Штати. Mm. Так, тому, в принципі, він пройшов успішно, чудовий досвід, в мене є досвід курування живих аукціонів, також благодійних, а тут ще є ось такий досвід Фейсбуку аукціону. Я задоволена і приємно, що тепер є якісь кошти, які можна дати на благодійність і допомогти культурі. Це дуже гріє душу, тому що і так всі допомагають, всі мої колеги волонтерять, багато дуже вкладають компетенції, зусиль, але кошти також потрібні. На ті ж самі заробітні плати чи на матеріали для упакування, для preservation, вибачте, інколи в мене англізми проступають, для зберігання музейних експонатів, скажімо так. То, власне, на збереження музейних експонатів ці кошти підуть, правильно я розумію? Так, 50% піде музейний кризовий центр, і вони вже займаються, вони розподіляються, у них на сторінці в Фейсбук є, я дуже рекомендую зайти подивитися, якщо маєте можливість також їм задонатити гроші. Вони якраз займаються музеями, і по мірі необхідності, чого їм найбільше бракує, що найкритичніше, вони їм допомагають. Так, вкладайте гроші в культуру, тому що інакше за що ми воюємо, що після нас залишиться і який сенс, заради чого. Тоді це все. Так, саме так. Давай тепер поговоримо про головну тему, власне, заради якої ми зібралися. Можете попросити, розкажи коротко про ініціативу, яку ти заснувала, чи правильніше сказати, в якій ти береш участь, поясни, і яка об'єднана, власне, закритим телеграм-каналом, так? Так. Назвати? Культура проти агресії називається ця ініціатива. Це більша група, закрита група у Телеграмі, яка Прошу? Як це почалося? У мене дуже розмиті про це спогади, тому що це був дуже стресовий період. Це був четвертий день повномасштабної війни. І я пам'ятаю, що тоді було таке дуже велике бажання щось робити, чимось допомагати. Я точно знала, хоча в мене були можливості, я точно знала, що я не поїду з України, я хочу залишитись тут, я хочу бути корисною. І спочатку я думала хоч щось робити. Я думала, можливо, піти з друзями плести сітки, там десь волонтерити, обіди робити. Але мій чоловік мені сказав дуже важливу річ, і я йому дуже за це вдячна. Він сказав, що ти найбільш будеш корисна у тому, що ти робиш добре. І тоді я подзвонила. Так, я подзвонила своїм колегам-галеристам, у нас є асоціація галеристів, я є її президентом, і я сказала, от, ну, я зрозуміла, хто є тут на місці, і ми зібралися невеличкою групою людей, це була Олеся Доморацька з «Зеленої канапи», Павло Годімов, я галерея, Костянтин Шумський з «Icon Art», і я. Ми зібралися у Павла, в нього є підвал гарний, де можна ховатися у разі тривоги. Тривоги нас там якраз і заставали, бо ми неодноразово збиралися. І ми зібралися і почали думати, що ми можемо робити. Ну, от реально, у Павла галерея перетворилася, більшість було закрита галерея, Павла була, в нього там жили люди у експозиційних залах. Ну, тобто, абсолютно ніхто не займався своєю звичною діяльністю. І ми трішечки порозмовляли і вирішили, що давайте, ну, потрібно вести свій фронт і потрібно протидіяти пропаганді російській. І де це можна зробити? Там, де наша ніша, на культурному фронті. І Павло, він тоді з Глиною Григоренко з міністерства спілкувався, і з'явилася ідея, що треба десь організуватися людям, щоб обговорювати це, зрозуміти, як ми можемо бути ефективними і взаємодіяти. Ми вирішили створити петицію, допомогою якої потім комунікувати з нашими колегами за кордоном, щоб ті канцелили російську пропагандистську імперську культуру. І також, щоб зібрати людей в одному місці, вибрали Телеграм, я створила групу, одразу почала запрошувати туди своїх знайомих, прописали правила, що це мають бути тільки люди у сфері культури або креативних індустрій, що дуже перевірені, тому що
вже навіть того часу пробиралися групи всякі різні, тому група була закрита, і ми домовилися, що ми там обговорюємо теми, як канцелити російську культуру, і ми ділимося, коли хтось знаходить, наприклад, якусь ініціативу безглузду, а таких було і є до сих пір дуже, на жаль, багато, як спільні мистецькі резиденції, концерти, круглі столи, повністю безглузді ідеї посадити нас за круглий стіл, коли, ну, про це також потім, але ми створили... Маєш з мене з язика, сценарій всієї нашої розмови. Класно. Вибач, продовжуй. Так. Ну ось, і відповідно ми створили цю групу. Почали додаватись люди, тому що всі якби стресовані, і всім треба було якийсь майданчик, щоб спілкуватися і розуміти, як вони можуть бути корисні. Це щемлива внутрішня потреба робити, допомагати, рятувати нашу країну і культуру. Вона була практично, ну, у всіх, мабуть, нормальних людей. І моїх колег також. Тому ми склали спільно текст. Ми його там, я відкрила доступ до нього, щоб там можна було внести коментарі. Два дні ми його трішки доправляли, потім сформулювали остаточно, який був опублікований на сайті міністерства. Він, ну, його, він досить був, скажімо так, дипломатичний, тому що він комунікувався через міністерство, відповідно, він був досить дипломатичний. Ми переклали його, якщо я не помиляюсь, не то на 14, не то на 18 мов. Вибачте, зараз, чесно, вже не скажу. В нас він є реально багатьма мовами. Ми почали комунікувати, щоб цю петицію підписували люди із-за кордону, із України. І воно дуже гарно спрацьовувало. І потім ми посилалися на цю петицію, коли ми комунікували з колегами про безглузді ініціативи. Але в один момент ми відчули, що цього недостатньо. Що, мабуть, це все-таки офіційна така досить штука, а в нас наболіли, ну, знаєте, пройшов десь місяць, мабуть, часу, і в нас було багато наболілого, і про це хотілося кричати, про це хотілося говорити в більш такій, скажімо так, жорсткішій формі. Якщо міністерство, дипломатична така інституція, так, воно не може собі це дозволити, то люди, професіонали, інфлюенсери сфери культури можуть собі дозволити трішечки, ну, так, радикальніше висловлюватися, тому ми написали ще один текст, який ми вже комунікували більше, кожен міг його собі брати, і це було як звернення, не петиція, це було звернення, це був лист від української культурної спільноти. І він також є, його можна поширювати, якщо, от ми в групі, він є також перекладений кількома мовами, якщо ми бачимо якусь ініціативу, яку потрібно кенселити. Що роблю я? Я на фірмовому бланку нашої асоціації, від нашої пошти, я це формулюю персоналізовано до певної інституції чи події і їм надсилаю. Ось, десь така в нас вийшла колаборація. І от навіть до сих пір, якщо я не помиляюся, не пам'ятаю, чи сьогодні, вчора точно приходили повідомлення знову, що практично кожен день приходять нові повідомлення, от, треба тут попрацювати. Отут якась скажена безглузда річ відбувається. От резиденція, наприклад, для росіян, які і українців, які видають для росіян, які видають себе за жертв війни. І це в Італії, в Венеції організовується. Ну от. Ну і ми намагаємося з цим боротися. І таких дуже багато кейсів, просто волосся дибки стає. І я скажу, що спочатку був запал. Ми такі: ну, ми ж праві, це ж так очевидно, це ж так очевидно. Десь через місяць у мене, мої персональні відчуття, зараз розказую, у мене було розчарування і така емоційна яма. Тому що я зрозуміла, що це нам очевидно, а багато кому не очевидно. І я зрозуміла силу цієї пропаганди російської і наскільки вона вкорінилася в культурних відносинах з країнами. І ми про це навіть не знали. А, на жаль, в цей час Україна пасла задніх, вона просто була неактивна, коли Росія робила своє. І тому достукатися зараз буває дуже важко. Давай поговоримо, Марто, про цю очевидність. Зрозуміло, що нас, особливо людей, які мають прямий стосунок до культури, підозрює, обурює те, що відбувається передусім в європейському культурному просторі в час, коли в нас війна, і бомбардування міст, і
розстріли і звірство, і повсюдні акти геноциду, але дивися, вони вважають, що ми єдиний народ. Ну, відповідно, і культура в нас одна, та сама єдина культура, так? І є єдина культура в світі, яка про себе говорить в суперлятиві, що це велика руська культура. Працює загалом на четвертому місяці війни, як ми зараз бачимо, чи працює загалом канцелювання культури в випадку з російською культурою? І чому так важко працює? Не працює, але взагалі не завжди, не у всіх ініціативах. Якщо чесно, інколи важко відслідковувати це, тому що процес такий. Наприклад, я говорю за свою асоціацію, я не знаю, тому що мої колеги також комунікують, надсилають листи. Деякі інституції також багато роботи роблять у кенселінгу російської культури. Але як працює, наприклад, у мене? Я бачу повідомлення у нашій групі. Я ознайомлююся з цією ситуацією і я пишу листа. Я намагаюся писати листа, знаходити відповідальну людину, яка має прочитати, якомога персоналізованіше прокомунікувати. Інколи я це роблю через соціальні мережі, тому що так інколи легше достукатись до людей. Дуже часто просто не відписують. От я говорю так, як є. Інколи ведуть діалоги. От, наприклад, з Люксембурзьким музеєм у нас була перепалка. Я, до речі, вже трішечки не останнім часом не фоловила, треба подивитися, зайти, що в них там. Тому що там була просто якась скажена ситуація, от розкажу, наприклад, конкретика. Вони робили виставку художника, який ніби є опозиціонером російським, який говорить, що відкрито, що Путін – це зло і все таке. Але паралельно з тим він на своїх ресурсах онлайн у Фейсбуці відверто також критикує Україну, і це така софт пропаганда, дуже така, яку важко розпізнати. Тобто це такий, як знаєте, такий підставний агент, який маскується під ліберала, але насправді таким не є. І що відбувається? Якщо ми з України можемо цей наратив відслідкувати, тому що ми дуже обачні, в нас є досвід, і ми знаємо історію, ми є тут, то загалом за кордоном це дуже важко. Яка з ним була з цим Кантором історія? Він зробив велику виставку з музеєм, який він вже співпрацює в Люксембургу не один рік. Виставка на цій виставці, потім вона мала гастролювати, продавалися роботи, і він кошти виручені з цих робіт мав передавати на жертв українців і росіян. Ви розумієте, так? Ну, якби це така... Він нас зрівняв. І цей наратив дуже гарно інтегрувався у цю всю філософію його виставки і всього-всього. Ми почали контактувати... Вагнерівцям, як це? Вагнерівцям і азовцям, так? Так, ну, тобто, такий повністю, бо всі жертви, росіяни не винуваті, ніхто з них не винуватий, бо це всі жертви, це влада. І ось ці наративи, вони дуже добре працюють на Заході, тому що людям важко зрозуміти, що це, в принципі, нація, ну, якби така... Ось. Тому ми писали листи, ми комунікували. Вони відписували, вони намагалися якось себе виправдати. Вони казали, що, ну, якби, що ця людина проти Росії, що в них є контакти, вони з ним давно працюють, вони його знають. Також вони говорили, що вони виділили якісь кошти, вони допомагають евакуюватися якомусь українському чи кільком музеям. Тобто вони надають, наскільки я зрозуміла, чи своє приміщення для робіт. Це секретна інформація, тому що, ну, евакуація взагалі мистецтва, це нікому не розголошується, але вони згадали, що вони якби свою лепту у це вносять, і подивіться, ми ж допомагаємо, але паралельно робимо ось таку виставку, на що ми знову їм писали листи, ми пояснювали, чому це не добре, але вони не дуже хотіли реагувати, але уявіть собі, це велика інституція, з хорошою репутацією, це Люксембург, там також є підрозділи Європарламенту, якщо я не помиляюся, тобто
і cancel ось такої великої виставки, це, напевно, був великий скандал, хоча ми цього вимагали. Тому дуже важко все працює, тому що нам потрібно розуміти, що Росія, вона працювала над своїми зв'язками і контактами. Вона спонсорувала ретроспективи, великі виставки. А це я говорю про свою сферу візуального мистецтва, так, і я знаю, що такі в інших сферах також є і креативні індустрії, і культура як така. Вони, їх представники Росії є у, як це, board, ну, управління. Управліннях музеїв, наприклад, культурних центрів у Європі, вони вкладалися у це. Вони там, вони і грошима, і якимись, ну, кажу, от ці обміни виставками. Це налагоджений зв'язок. Це, знаєте, як нейрони, вони протоптують собі дорогу і все. І а України не було на їхньому горизонті. І що важливо, що сказали в листі, в одному з листів відповідальні особи цього музею Люксембурзького, вони сказали, розумієте, ми працюємо з цим художником, і ну, в нього є висловлювання. Ми не знаємо нікого з українських художників. Ми їм писали, ми є тут, є асоціація галеристів, ми вас можемо з міністерства. Це не проблема. Ми готові. Скажіть нам, ми допоможемо вам організувати чудову виставку з українцями, які говорять про Україну, а не з росіянами, які говорять про Україну, конфлікт, і невідомо, як от збирають кошти і зрівнюють нас. Але ні, вони все, вони це проігнорували. Немає зв'язків. Зараз ще дуже важливо, от я так бачу, також от хочу згадати Венеційську бієнале. Якщо можна, так. Давай поговоримо про це, тому що це був дуже гучний кейс, він і довго, і дуже активно обговорився, і багато роботи було в групі зроблено. Так, розкажи, будь ласка, про це. Ну, власне, як це було, що ми і міністерство всі з ними комунікували. Російська команда, вони самі відмовилися. Вони розуміли, що це якби нічого хорошого їм не солить. Ось. Але після того в них були ці наративи, так ми відмовилися, але не потрібно ніби скасовувати культуру, культура ні до чого і так далі. Ну, звичні речі, так? Але поки сама Венеційська бієнале написала офіційну заяву, свій стейтмент на сайті, про війну, так, і про агресію російську, і те, що вони не будуть, що всі представники Росії, хто там ніби офіційні делегації, це ж дуже політична мистецька подія, скажімо так, Венеційська бієнале. Вони сказали, що нікого не буде допущено, ось, але це пройшло досить багато часу. Вже навіть після того, коли відмовилася команда мистецтва з РФ. Тобто не швидко це було, і не було це так лояльно. Це була певна робота, і це коли вони зрозуміли, що це може бути великий скандал, тоді. Тому що це був цей флешмоб, вибачте за нецензурне англомовне висловлення «Fuck you, Russia», і коли всі робили, і я теж приєдналася, бо навіть всі культурні діячі цей флешмоб провели, коли показували цей відомий символ на фоні павільйону російського, який був за гроші ханемків, до речі, збудований. І у нас є така надія, я не знаю, наскільки вона реалістична, але просто це така мрія, щоб коли будуть репарації Росією, надіємося, що вони будуть, і культурні також, щоб цей павільйон став українським. Його, напевно, важко буде змінити з архітектурної точки зору, тому що там є елементи відверто російські, але все ж таки це було б справедливо і дуже показово, я вважаю, тому що Україна не має павільйону свого, а в Росії є. І коли я там була, я була на Венеційській бієнале, на всіх я приїхала підтримати і українську офіційну команду, і також паралельну програму, тому що не тільки вони були, від Пінчук арт-центру, від Зелена канапа, також в паралельній програмі Олеся Домурацька, художника львівського, возила. Тобто була низка подій, і, власне, це були дні передпоказу, це саме ті дні, коли ти маєш змогу без всього натовпу, а, власне, з людьми вузької ніші, так, то це були преса, це були організатори, це були колекціонери, це були представники культурної сфери з різних країн, колеги, скажімо так. І ти маєш змогу побувати на відкриттях і з ними, грубо так кажучи, так,
на таку простягнуту руку, поговорити, випивши вино, і донести якусь свою ідею. І оце дуже цікаво, тому що я спостерігала якийсь час, я сіла коло російського павільйону недалеко, і я спостерігала за реакцією людей. Люди дивилися, обходили, і я знаю, що одна акція така, скажімо так, культурного вандалізму влучного була зроблена, але, можливо, і не одна не дуже прослідковувала потім, але була охорона коло павільйону, тому що всі розуміли, що, ну, мистецькі акції супротиву ніхто не відміняв, і павільйон охоронявся. І ще таке моє цікаве спостереження, можливо, вам буде також цікаво дізнатися, коли, власне, на цих відкриттях, перед показах, перед бієнале, я розмовляла з іноземцями, так само як мої колеги, ми після того ділилися своїми враженнями, не всі розуміли до кінця. Оце питання, що це навіть не стільки єдина, не завжди єдина культура, в них риторика така, що культура поза політикою. І донести те, що культура не може бути, але це не політика, це війна, не може бути поза війною, це інколи потребувало зусиль, але були дуже лояльні люди. І от Олеся з «Зеленої канапи», вона розповідала, і я також бачила це на власні очі, коли люди слухали, дивилися, по-перше, експозицію, вони слухали історію, вони чули, що сам художник не може приїхати, тому що військовий стан, він має бути готовим в любу мить іти і боротися за свою країну. Для них просто ось це, що людина не може виїхати навіть з країни, це такий розрив шаблону якогось в голові. Тоді, напевно, на таких базових речах вони розуміють, наскільки ситуація складна. І люди плакали. Тобто люди плакали. Вони реально, був відсоток людей, які так розчулювалися, вони просто... Але був відсоток людей, які казали, але ж треба говорити, треба ж комунікувати з Росією також. Ми ж, ну це ж культурна ніша, ми всі культурні, ми маємо якби ділитися і думати, що ми можемо зробити. Вони ж також страждають. Але від чого вони страждають? Від того, що... Так. Ще один випадок. Я контактую зараз з Тайванем. Чому Тайвань? Можливо, ви знаєте про ситуацію Тайваню та Китаю. У них досить схожа ситуація до нас. Це коли Китай, грубо кажучи, хоче поглинути Тайвань. Це такий, до речі, в Україні нема з Тайванем дипломатичних відносин, тому що ми їх не визнаємо. Ось, я була в Тайвані, я абсолютно визнаю їх як окрему державу по менталітету, по благоустрою країни, по традиціях, це окрема держава. Але, не відходячи далеко, вони нас розуміють, і було дуже велике зацікавлення інформаційне через ситуацію в Україні з боку Тайваню. І я також зв'язалася там з їхньою асоціацією мистецькою, потужною дуже, вони дуже сучасні, вони дуже активні. І ми з ними почали спілкуватися. Вони запросили мене доєднатися до, оскільки важко дуже роботи туди переслати, але можна диджитал формат, цифровий формат, можна показувати. І оскільки це дуже сучасна країна, то там диджитал арт – це саме те, що треба. І ми з ними спілкувалися, я зайшла подивитися також на їхню резиденцію, яку вони робили, і вони пару років поспіль її робили, і в цій резиденції були такі країни, як Україна і Росія. І коли я з ними мала зідзвін, я одразу їм сказала, що я можу працювати з вами тільки за умови того, що росіян не буде взагалі, тому що у нас є таке погоджене спільне рішення у мистецькій спільноті, що якщо це, наприклад, подія, і там є росіяни, і нас хочуть поставити під на один рівень, ми просимо їх забрати. І вони мені сказали тоді, без проблем, якщо вважаєте, ми не будемо росіян запрошувати. Але через деякий час я побачила, що на їхньому міністерстві, це в групу прийшло, яке моє здивування було, що на їхньому у їхньому міністерстві на сайті, в Міністерстві культури, є ця резиденція, там також є прописані росіяни, і я до сих пір комунікую, також треба от перевірити, пару днів не перевіряла, чи вони це виправили. Комунікація довго, потрібно розуміти, що це певна бюрократія. І якщо ми говоримо про великі інституції, це не рішення однієї людини. Інколи це рішення ось цієї наглядової ради, інколи це рішення міністерства, ви собі уявляєте всі ці щаблі. Тому
незважаючи на те, що вони б мали нас розуміти, це то саме, якщо б Китай на них напав, і тут хтось для них і для китайців робив щось спільне, але виявляється, навіть для таких країн, які мають схожу біль на нашу, їм не очевидно. Їм не очевидно. Тому така річ. Так, можна розказати про... дати пропозицію зробити кейси, наприклад, між молодими китайськими комуністами та уйгурами. Так? Або, ну, так, розуміємо, про що йдеться, так? Ну... Так, або, може простим таким примітивним методом аналогії йти. А, Марта, в мене питання. З того, що я, можливо, навіть пропозиція, з того, що я бачу в групі, переважно ми працюємо як пожежники. Так. І реагуємо. Так. Є питання щодо англосаксів, щодо ірландців і британців. Чи є там, чи відслідковується, чи ви бачите там кейси в групі, чи вони є? Бо я не дуже пригадую, насправді. Я пригадую переважно континентальні кейси. Так, я також не пригадую. Найекзотичніше це був Тайвань, але зазвичай це Італія, Німеччина, в Польщі навіть було, що було дуже дивно. В Моцику, моєму одному з улюблених на цій території Європи, музей сучасного мистецтва також був кейс. Але от ці країни наразі не пригадую. Тому що я пам'ятаю арешти росіян, які там дряпали, наприклад, машини з українською символікою в Канаді. В Вашингтоні. Оце я пригадую. Не пригадую, аби британські резиденції або британські музеї робили якісь подібні речі, змішуючи агресорів з жертвами, наприклад. Чи можемо ми обговорити якусь різницю між континентальною цією парадигмою, як би це сказати, культурки їхньої і, може більш ліберальною, в класичному сенсі цього слова, британською? Чи як тобі це виглядає? Ми пам'ятаємо canceling culture в Британії і в Штатах. Ми пам'ятаємо позитивні ці affirmative action в Сполучених Штатах. Ми пам'ятаємо проблеми з цим в Німеччині, Франції і з культурою пам'яті їхньої, з невизнанням їхньої не те, що причетності, не те, що навіть відповідальності, але провини за проблеми в Африці, за проблеми в Північній Африці. Може, є сенс не реагувати на континентальну Європу настільки гостро, але налагоджувати і інтенсифікувати співпрацю з англосаксами, які, можливо, більш чутливі до подібних речей, і для якими є легше говорити про те, що в колишньому імператорському музеї не може бути величезного постаменту генерала, який створював фантастичні африканські колекції, вибиваючи і винищуючи туарегів. Тому що для британців це є зрозуміло. Для французів це ще є проблематично віддати те, що вони з Наполеоном нагрумували в Єгипті. Це вкрай дискусійно і неймовірно чутливе питання. Для Британії – ні. Британія навіть в суди з суперечками не подавала. Франція програвала, Британія визнала, отак, ми працюємо над менеджментом повернення і легалізацією цього. Можливо, нас туди більше вкладати. Ну, то так. Я розумію, я також собі задавала це питання, і я навіть так дуже коротко про це в групі зазначила, коли там знову розказали про чергову якусь штуку, з якою боролися, от, якусь ініціативу, і воно далі і далі.
Просто тут є два виходи. Ми або вкладаємо свою силу в це і боремось, доказуємо, або ми шукаємо просто партнерів, які з нами лояльні, і робимо круті речі, які говорять на весь світ і показують нашу самобутню культуру. Це... Але ми не можемо повністю не реагувати. Я тут ще хочу, я просто нещодавно була у Хорватії, як я сказала, на конференції. Але крім того, я ще налагоджувала культурні зв'язки у Загребі. У мене чудові були зустрічі і з музеями, і з культурним центром, і... І зараз ми готуємося, я надіюся, все вийде, власне, взяти участь в Art Zagreb. Вони хотіли б зробити для нас спеціальну програму, ми зараз над цим працюємо. Про лояльність. Хорвати, вони розуміють. Їм це болить, вони нас розуміють. Їм навіть пояснювати не треба. Їм не треба доказувати. Вони готові навіть допомагати, як тільки можуть. От. Оце лояльність. Набагато, ну тут також про ККД всього, що ми робимо, цей коефіцієнт корисної дії треба думати, бо вкладаєш багато енергії, багато часу, всі ці возню, суперечки і доказування, і цей час можна інвестувати в якісь круті проекти, які промовлятимуть. Це також правда. Але ми не можемо все рівно, особливо зараз, поки ще триває активна фаза війни, гинуть наші люди, ми не можемо просто... Я думаю, це треба паралельно якось вести, бо ми не можемо просто не реагувати на ці безглузді речі. Також є дуже питання таке болюче. Наприклад, якщо... Венеційська бієнале або інша важлива велика подія не закенселила Росію. Чи ми маємо звідти йти? Ми підемо, тоді буде говорити Росія. А ми? З одного боку, ми хочемо бути такі категоричні. Або ми б Росія, не пробуйте нас разом, це неможливо. Це вони вбивають наших людей. А з іншого боку, а це культурний фронт, а оця вся комунікація, яку ти проводиш, їздячи на подіях, пояснюючи людям, налагоджуєш контакти для того, щоб, власне, ті всі роки, коли ми не вели цю культурну дипломатію, як годиться, зараз всі ці наші, не люблю цей термін, але низові ініціативи, це так прийнято називати, тобто невеликі інституції, це якісь менші ініціативи, ми зараз дуже багато всього робимо, але це як ком, велике, це як скалу лупати якусь, це дуже важко. І тут потрібно розуміти, або на цей Cancel Russia створювати реально підрозділи певні. Я б навіть говорила так, можливо, і у міністерстві окремий напрям. Тому що зараз ми це робимо так, як пожежники. Ми бачимо якусь, хтось скинув у групу, ми починаємо контактувати. А якщо це робити системно, це може мати набагато більший ефект. Але це важко робити, якщо немає команди, якщо немає, це банально, але фінансування. Це дуже проблемно. Якщо б можна було б зробити якусь робочу групу, підрозділ, які б займалися Cancel Russia, Russian Culture, і розгрузили тих інших людей, які зараз це роблять хоч трохи, і ми могли більш зосередитися на лояльних до нас інституцій та країни, це була б велика допомога. І тоді ми були б ефективніші. Але поки немає такого підрозділу, ми це робимо. Ті, хто може це робити зараз. І я не можу цей проект, наприклад, покинути. В мене совість з'їсть. Тому що мене кров закипає, коли я бачу ці ініціативи. Мені хочеться... це дуже емоційно поки що для мене. Хоча я вже пережила оце розчарування, я зрозуміла, що це довгий процес, але... наприклад, також... Вибачте, котик хоче потрапити у камеру. Недавно, сьогодні чи вчора, Катя Тейлор, Port Agency, вона зараз за кордоном, вона дуже активно організовує різні виставки, і вона дуже активно комунікує, і от з Гагою була... Це не скандал, це просто так, як воно є, що от ваша виставка надто політична, ні, ми її не покажемо. Вона надто політична, політнекоректна чи щось таке. І от вона знову написала публікацію, що ми думаємо, що єдина Європа. В кожній країні в них свої думки, наративи про війну, всі вже втомилися. Якщо раніше всі такі, добре, давайте подумаємо,
Якісь великі інституції розкачувалися свої рішення і думали довго і приймали його. До речі, якщо у вас є якийсь улюблений музей чи інституція, ви хочете подивитися, чи підтримують вони Україну і наскільки, яка в них позиція, зазвичай вони мають офіційні заяви, стейтменти у себе на ресурсах, і всі найбільш лояльні, вони будуть готові з вами комунікувати, а в кого стейтментів немає, то там можна стукати і не достукатися до сих пір. Ну, тобто, бачите, в кожній країні свої наративи, і, можливо, є сенс переключатися більше на країни, які лояльні, і там робити потужні мистецькі, культурні проєкти, які б говорили, які б показували і виділяли нас, відділяли нас від російських наративів, від Росії загалом. Але по-перше, потрібно розгрузити оцю тему кенселінгу, це перше, а друге, потрібно фінансування. Це дуже, ніби здається, приземлена річ, але не буде фінансування, люди не зможуть виживати, тобто людям потрібно платити експертам, які цим займаються, які домовляються за виставки, щоб їхати, це все організовувати, так само якісь перформанси, концерти, все наше культурне, хто вже там має контакти і які вже такі всеукраїнські, вони можуть це робити, але всі ті багато ініціативних людей, їм просто банально не вистачає ресурсів фінансових, тому що і так вже всю свою волонтерську час, компетенцію покладено в це все, і тут дуже важливе питання, що далі, який фокус, чи буде фокус країни на культуру, чи буде підтримка вже нарешті зараз, коли війна, і очевидно стало, що вони нас тут, ну, просто руками, ну, вони все перекрутили так і забрали наших художників, собі присвоїли, і от цей... ці наративи єдиного народу. І от зараз оце важливе питання, а що ж далі, яку стратегію займе країна в першу чергу, і як далі от колеги, наш креативний сектор, скільки він ще зможе на своїх ресурсах це все робити, і як бути далі? Власне, так. Катя Тейлор, це в Газі, галерея. З якою вона вела довший час перемовини, можливо, ми запросимо Катю Тейлор, бо ми вже з центру Шептицького три рази з нею намагалися працювати, може, принаймні на інтерв'ю подобаємося її запросити. Марто, в мене є кілька, можна поговорити про такі кілька філософічніших питань? Давайте спробуємо. Галереї організовують виставки російських художників, трактуючи їх як жертв війни. Так? А так само резиденції оголошують спільні опен-коли для студентів з Росії та України і обидвох знову як жертв війни. І Білорусі. Білорусі, так. Давай поговоримо глибше, в чому тут, але простими словами, в чому тут проблема? Як можна достукатися до європейців, цих європейців, я перефразовую Жоржа Ніва, круасанів та флетвайтів, що це проблема для європейців і для нас, і для них. Проблема і для нас, і для них. Чи можна сказати, чи погоджуєшся з цим, що російська культура токсична? Я з цим погоджуюся. Можна тебе попросити обґрунтувати? Так, я... Почну, ну як, здалеку. До цієї повномасштабної війни я сама, я впевнена, більшість людей навіть уявлення не мали, наскільки російська культура інтегрована. Я не говорю зараз про телебачення і поп-культуру і так далі, ось це все, так? Але наскільки вона інтегрована і в українську культуру, і в наші голови, і наскільки ми не вміли ще самі відрізняти багато людей, багато чого, для себе не могли отак категорично... по поличках розкласти, скажімо так. А в чому проблема взагалі з Європою і як з ними комунікувати? Насправді важко дуже. Я чула різні доводи різних людей, які намагаються обґрунтовувати, чому воно токсично, чому. Те, що я прокомуніковую, я намагаюся, коли я бачу спільні події. І коли мені говорять про бідних російських митців, які втікають з Росії, тому що вони дуже бояться, щоб їх заарештували, і їх, і сім'ї, і взагалі
вони нічого не можуть творити, нічого не можуть робити. І бідні, бідні, бідні. От, і в мене тоді велике питання постає, яке я також озвучую. Я завжди кажу, а ви порівняєте, дивіться, росіяни втікають від чого? А від чого українці залишають свою домівку? Українці, тому що їм загрожує знищення. Чи можна поставити на одні ваги втрату можливості голосно говорити, скажімо так, або отримати штрафи, чи навіть бути заарештованим на якийсь час, на ваги з втратою життя і всього взагалі, що у тебе є? Чи це взагалі співрозмірно? Також я намагаюся пояснити, що культура в Україні, вона формує країну. І ми можемо зараз бачити, що там немає, що ця культура токсична. Адже ця країна багато років, от в неї була така політична ситуація, ось цей імперський режим. І от мистецтво, воно ж було поруч з цим. Воно фінансувалося з цим. І от мені також говорять, от навіть з досить близькими людьми в мене були суперечки, коли мені казали, що то й російські є хороші, і ми ці хороші, їх треба жаліти, і вони ж втікають. І я завжди, от я розказувала цю історію, що ми ж також надіялися, що є хороші росіяни. Так, ми хотіли і художники, і ми хотіли, щоб вони вийшли на вулиці, ми хотіли, щоб вони протестували, ми хотіли, щоб вони скинули свою владу, ми очікували, ми місяць їх просили, а ті, хто мають російськомовні аудиторії, їхньою російською мовою, але нічого не сталося, ніяких акцій серйозних, мистецьких в тому числі в Росії, коли вони хочуть говорити про Україну і допомагати Україні, але нам не треба допомагати, допоможіть собі і допоможіть цим нам. Підіть на протести, робіть щось. Вони цього не зробили. Вони втікли. Це така нація. І все рівно це дуже важко комунікується. Все рівно вони не можуть зрозуміти. Я їм привожу приклад, кажу, чому ми не братські народи і чому в нас різний менталітет. Коли у нас проблеми в країні, що ми робимо? Ми йдемо на мітинги. У нас кілька революцій вже було. Ми добиваємось, ми продавлюємо своє. Коли вони кажуть, ну їх забирають в міліцію, і я тоді в мене каже, слухайте, але як було це в нас на Майдані? Людей почали стріляти, ще більше людей вийшло. Люди були вбиті, вийшло більше людей. А вони втікають. Вони не вміють, не можуть, вони уцениціть. Ми, у нас різний менталітет. Але що формує наш колективний менталітет, як не культура, в якій ми живемо, правда? Отут і є токсичність, токсичний елемент російської культури. От і все. Це дуже... Але це... І взагалі я тепер розумію, є дуже багато таких якихось логічних речей, які можна комунікувати. Але це треба дивитися по ситуації. З мого досвіду комунікувати з людиною, колегою зі сфери культури можна одними якимись аргументами, а зі звичайною людиною, яка не належить до культури, напевно, можливо, іншими, її мовою. Ну, тобто, десь так. Але це дуже важко, ця комунікація вдається. Дуже важко. Я не знаю. І ще проблема в тому, люди втомлюються від війни. І я зараз не про українців, бо ми, звичайно, тут, але весь світ. І лояльність, вона була до нас багато в деяких речах, скажімо так, але все рівно вона має свої межі, і це стосується інформаційного поля, і гуманітарного, і культурного поля також. Тільки найбільш зацікавлені, найбільш віддані, і ті, які вірять і хочуть допомогти Україні, вони залишаються, підтримують надалі, вони хочуть розвивати наші культурні зв'язки. Всі інші, вони починають втомлюватися, і вони хочуть вже переключитися, їхній мозок хоче переключитися на інші теми. І це те, що було прогнозоване, це те, що ми знали, воно прийде. І ми ще раніше обговорювали цю тему, що потрібно діяти швидко, тому що цей наш ефір відкритий, це вікно, воно закриється, воно прикриється, і воно вже прикривається дуже сильно. Тому
Тому, власне, потрібно продовжувати робити те, що ти робиш, але намагатися пришвидшувати певні процеси, я б так сказала, і інформаційні, в тому числі комунікацію цю в плані культури. Особливо я говорю зараз про медійну презентацію, тому що якщо комунікація з інституціями там продовжує вестися, і вона може бути приватною, грубо кажучи, так і але якщо ми говоримо про загальні маси людей і інформаційний простір, як такий, є завдання зараз ще одне завдання культури. Це комунікувати також через інформаційний простір про наші болі питання і про культуру. І через події, які відбуваються, їх більше організовувати. Але, кажу, лояльність, вона і ось такий запал, він згасає. І оце ще одна проблема, над якою треба думати. Ну, це, я думаю, що це нормально, напевно. А як ти думаєш, чи здатна культура, чи вона має інструменти для себе? Я думаю, що я маю вже відповідь на це питання, бо інакше я би не займався культурним менеджментом стільки років. Отже, чи може, і як може, і які ресурси потрібні для того, щоб вона змогла втілити свою спроможність знову загострювати цю тему у світі? Адже наші політики чи наші військові добре розуміють, і наша дипломатія, власне, це промовляє в світі, тому що це є очевидна правда для нас і країн, які є по нашому східному, західному кордону, такою плямою з півночі на південь. Якщо Росія прийшла би до Львова за 3 дні, через пів року було би далі. Отже, ми вам потрібні, ми вирішуємо ваші проблеми. Mm-hmm. Як культура і чи культура може загострювати ці теми і ставити знову актуальність їх в світі просто іншою мовою, іншим способом вислову? Потрібна державна підтримка? Потрібна державна. Чи нам потрібні партнери в Європі? Ну, перш за все, я хочу сказати, що культура – це ще одна дипломатія. Це культурна дипломатія, це дійсно дипломатія. Тобто це один з дуже важливих важелів комунікації, впливу завжди був. Те, що в нас в Україні цього не, ну, якби не прораховувалося, це велика похибка була. Держава, що зараз потрібно від держави – це фокус. Не забувати. І сприяти. Ми маємо орієнтуватися, ми маємо розуміти, що фінансові можливості держави так обмежені, але фінанси – це не єдине, чим може сприяти держава, так? Це по-перше. Є дуже багато і в законодавстві, щоб дуже допомогло, якщо б змінилося, і листи, якісь сприяння і лобіювання з певними інституціями, певних подій, скажімо так, чи ініціатив. Тому що як культура взагалі комунікує через себе, так? Це якимись культурними подіями, акціями, висловлюваннями. Мистецтво, як таке, воно часто інтелектуальне, по-перше, воно орієнтоване на, так не гарно говорити, але люди, які так глибше цікавляться мистецтвом, це все-таки ніша певна, так? І це люди часто, які можуть впливати на щось, так? Приймати рішення. Дуже важлива ніша, так? Вони можуть впливати на decision-мейкерів. Так. І, власне, якщо... ще одна це не проблема, але це така особливість, оскільки в Україні не було такого потужного фокусу на культуру і культурну дипломатію, не було налагоджено багато зв'язків, і також не було, як це правильно, достатньо кількості експертів, які б на це орієнтувалися. Отже, якщо ми просимо закенселити якийсь російський культурний продукт, ми маємо щось дати взамін. І щось не гірше, бажано значно краще. Правильно? Правильно. Тобто має бути достатньо культурного, якісного продукту, людей, які можуть це зреалізувати, запрезентувати, для того, щоб культурна дипломатія працювала. Тому що культура працює. Це є інтелектуальна і емоційна складова, яка дуже часто не прямою мовою, але дуже сенсовно комунікує з
тими людьми, які, в принципі, потрібні. Звичайно, з цілими нації також може бути. Це може бути як, ну, звичайно, якісь великі мистецькі акції, це супер класно, але навіть якщо робити це зараз тим, що Катя Тейлор займається в різних локаціях, організовує виставки, які відвідують люди, і вони в них щось таки спрацьовує у голові, якась альтернативна думка з'являється, і вони починають думати, і ще коли ти на місці можеш комунікувати, це дуже потужно. Підтримка держави, фокус держави на культуру, тепер, зараз, культурну дипломатію горить. Він дуже потрібен. Але не менш потрібне налагоджування або розширення контактів з нашими колегами за кордоном. Наприклад, чим я активно займаюся зі своєї скромної ініціативи. От я була в Хорватії, налагодила там хороші контакти, ми комунікуємо. Зараз в мене вже зустрічі в Румунії, в Бухаресті призначені з двома їхніми топовими музеями. Топовими, дуже якісними, хорошими музеями, дійсно хорошими музеями, і галереєю, яка також відгукнулася і хоче зустрітися. У них, власне, на сайті є оцей стейтмент підтримки України, вони навіть допомагають, поселяли художників, віддавали їм стипендії, тобто це ті лояльні партнери, які хочуть взаємодіяти. Власне, з такими варто розпрацьовувати далі контакти і налагоджувати нові. Європа дуже цінно і важливо. Я для себе також ставлю ціль Азія. От, наприклад, Тайвань, я зараз з цим працюю, але я не буду обмежуватись Тайванем, просто зараз фізично часу і ресурсів моїх не вистачає, в мене наразі зараз немає підмоги через, знову ж таки, неможливість платити заробітні плати, а на волонтерстві, та люди волонтерять, але все рівно я не можу вимагати багато, бо людям треба чимось займатися, щоб виживати. Тому я обов'язково від себе, я ще цілюсь на Азію, тому що не можна обмежуватися тільки Європою. І Америка, Канада, звичайно, також. От в мене особисто такі якісь напрямки налагоджування культурних відносин. Це може зайняти рік, два, три. Це можуть бути дуже довгі процеси. Я можу, наприклад, зараз поїхати у музей. Познайомилася з музеєм наївного, з директоркою музею наївного мистецтва у Хорватії. У них зараз немає багато площі, в них постійна їхня експозиція, але вони через 2 роки переїжджають у велике приміщення, яке зараз готується для них, і вони будуть дуже раді. Ми вже обговорюємо, щоб показати, бо в нас також є дуже потужні митці. Я їм показувала, що от Павло організовував по наївному мистецтву, і в них такі очі були, вони просто загоріли, скажуть, якщо б у нас вже було приміщення з змінними експозиціями, ми б вже вас запрошували. Ну, тобто десь так. Марто, в мене є дуже дивне питання. Давай. Я хочу, але передовсім я хочу, захистити русських. Бо деяких хороших русських я насправді знаю. У мене до тебе також буде тоді питання. Є така, як би сказати, я не впевнений, що вони діють в межах міжінтернаціонального легіону, але є таке угруповання, називається «Легіон Свобода Росії». Це є росіяни, які воюють під українським прапором проти своїх братів-росіян, нещадно їх винищуючи на полі бою. Воюють не тільки, може навіть і не стільки за Україну, як за зміну в своїй країні. Так, але вбивають росіян на полі бою нещадно. От. Тобто є деякі хороші русські. У мене є питання. Чи ми знаємо за 113 днів одну людину з культури російської, яка як легіонер
зі «Свободи Росії» під біло-синьо-біло-блакитно-білим прапором. Готова перемалювати свій прапор. Сказати, це взагалі не те. Це повністю не те. Я буду йти, і мій шлях закінчиться в Москві. Коли стіни Кремля впадуть, тоді закінчиться мій шлях. Українці, я наразі з вами, але взагалі мій шлях, він є дальший за вас, за ваш. Це винищити їх всіх на цій вашій землі. Потім всі, хто буде проти, і хто буде далі совком і ватою, побороти на моїй своїй землі і дійти до кінця і знищити стіни Кремля, бо вони повинні впасти, і перемалювати прапор. Чи є хоча б один такий в переважно сервільній російській культурі? Чи ти знаєш? Я думаю, що хтось, напевно, має бути, але я зізнаюся, що я конкретної людини не знаю. Я вірю, що такі є. Але що для мене хороший русський у культурній сфері? Я собі це неодноразове питання взагалі ставила, хто для мене хороший русський? Ну, що, як русський може себе виправдати і стати хорошим? По-перше, і ця думка в мене виникла десь перший тиждень війни, мабуть, я подумала, якщо б я була росіянкою, я б, мабуть, перше, що я намагалась зробити, це змінити паспорт і відректися від цієї країни, від цієї асоціації, щоб взагалі не приналежати ніяк. Хороший русський у культурі, напевно, ця людина, яка по-перше, визнає, задекларує і скаже про те, все, що відбувається, що робить їхня країна, і визнає те, чому їхня культура є імперською, нищівною, і визнає, можливо, як він доклався до цієї культури, визнає свою провину, тому що кожна людина, культурний діяч у Росії, так чи інакше, має певну долю відповідальності. А далі? А що далі? А що далі ця людина має зробити? Я думаю, що вона, по-перше, так як я казала, найкраще не треба допомагати нам, так, дійсно, якось ці, вони не борються за нас, те, що ти казав. Вони борються за нас, вони вбивають нас. Ну так, але в них мета. Він закінчиться падінням стін Кремля. Так, їхня мета все-таки, от, власне, ви належите до країни, яка просто, ну, це в голові не вкладається, що вона робить. Думайте про те, як змінити свою країну зсередини, що ви можете зробити. І от в культурній сфері я б очікувала великого протистояння, якого немає. Тому що як може бути культурна дипломатія з нашого боку, так само може бути культурна дипломатія з їхнього боку, але не пропагандистська, імперська, а яка б кенсила їхню ж культуру у тому вигляді. Але такого немає. Так само, як не було великих демонстрацій, так само немає у культурі. Тобто вони не здатні, не спроможні наразі. Я впевнена, що є окремі особистості. І я не можу, це також неадекватно буде сказати, що кожен росіянин поганий, тому що є ті, які реально дуже зараз допомагають Україні. Я не знаю таких, я взагалі мало росіян знаю, я чесно зізнаюсь. Але я знаю, що такі є, і я чула історії, які донатять і переробляють паспорти собі. І також я знаю один випадок, коли людина хотіла, її не пропустили в армію тут. Є вони, але це одиниці. Це одиниці людей, які не роблять погоду. Якщо не буде критичної маси з їхнього боку, то тільки будемо ми з їхньою невеличкою підтримкою щось робити, але не вони боротися за те, щоб змінити свою країну, яка є агресором. Ну, тобто, немає критичної маси. Це така країна, такий менталітет, і тільки деякі люди в культурі. І здавалося б, так, це ж культура. Це мають бути інтелектуали там, це мають бути люди чутливі, вони мають бути розуміючі, вони мають, можливо, не такі зазомбовані бути. Але виявилося, що ні. Що культура туди ж.
І так само виявилося, чому в мене розчарування було. У мистецькій сфері я по відношенню до cancel Russian culture розчарування було по відношенню до колег, європейців. Так? Тому що здавалося, що культури, що люди розумні у цій сфері, що вони інтелектуали і все розуміють, але ні. Ні, не всі. І тому така от річ. Ми намалювали портрет хорошого росіянина більш-менш в сучасній російській культурі. Якщо коли-небудь ви ближчим часом послухаєте, дорогі, хороші росіяни, цей ефір, можете спробувати стати такими, інакше, боюся, ви можете закінчити падінням стін Кремля. Марто, дякую тобі дуже. Звичайно. Дякую нам всім в як це, нашій тяжкій, довгій, але не безнадійній справі. Не безнадійній, але довгій і нелегкій.